Сьогодні ми ще раз хочемо вам нагадати про Євгена. Хлопцю 15 років. Він має дуже сильний характер, може настояти на своєму, справедливий, займається спортом. Життя Євгена склалося так, що хлопцю дуже рано довелося подорослішати. Але в душі Женя все ж таки ще дитина. Йому дуже хочеться мати підтримку дорослих. Він потребує любові і турботи. А навзаєм готов дарувати свою довіру і любов тим, хто стане для нього близькою людиною на все життя. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про те, як зберегти добрі відносини з дитиною тоді, коли батьки знаходяться в розлученні. Женечка, розкажи о себе, пожалуйста, який у тебе характер, які у тебе увлечення, чим ти любиш займатися? Я люблю займатися спортом, бігати, футболом. То есть ты такой за здоровый образ жизни, я думаю. Да. Да. А тебя твои друзья, твои приятели в этом поддерживают? Да. Спортом ты занимаешься? Я смотрю, что это, ну так, в принципе, такое вот силовые какие-то упражнения, да? Да. Угу. Приятно быть сильным? Приятно быть сильным? Да. А для чего сила нужна мужчине, молодому человеку? Не знаю, там за девушку постоять. Там за самого себя, когда старший там полезет. Как ты думаешь, конфликты, какие-то конфликтные ситуации лучше и, допустим, ну, более конструктивно решать силовыми методами или все-таки договариваться? Можно договориться. А в каком случае можно договориться, а в каком все-таки необходимо, вот просто необходимо силу применить? Не знаю, но если там первый полез, або удары первый, можно дать сдачу. А договариваться можно в каких случаях? Когда что происходит? Спорка там, поспориться с кем. Можно перед друг другом извиниться. А как ты считаешь, вот извиниться, да, признать свою ошибку, скажем так, свое неправильное действие, это проявление силы? Не знаю. Наверное, да, да? Просто силы не физической, а моральной, правда же? Да. Что тебе нравится в школе? Ты учишься в школе, какие-то предметы нравятся, увлекаешься чем-то? Да, физкультура. Да, физкультурой, понятно. Тогда уже следующий вопрос о будущей профессии. Возможно, если ты так любишь спорт и физкультурой, увлекаешься, не было ли мысли о том, чтобы поступить в учебное заведение и продолжить вот эту вот стезю спортивную? Было, на футбол. Да. Ну. Стать тренером или учителем физкультуры, с детьми работать или со взрослыми? Тренером. Что для этого нужно? Не знаю. Футболом заниматься. А, футболом заниматься это, конечно, хорошо, но для того, чтобы быть тренером, да, это представь себе, ты будешь работать с большой командой, с другими людьми, которых надо убедить и иногда, может быть, заставить что-то делать. Вот как ты думаешь, у тебя получится? Вот есть такой опыт общения, допустим, вот убедить в чем-то, чтобы за тобой пошли? Наверное. Точно не знаю, но может и. А как-то вообще вот ты ребят своих там друзей чем-то вот увлекал? То есть ты можешь организовать хотя бы там 3 человек, 5 человек? На какое-то хорошее дело? Ну, не знаю. Может. Можешь, да? А что это было за дело? Там по футболу в нашем селе. Играли против соседней команды села. Вот, молодец. Видишь, как? То есть команду ты уже можешь организовать. Хорошо. Чего бы хотелось в жизни достичь, добиться? Не знаю, чего-то высшего. Выше... Чем что? Чтобы на кого-то выучиться, або профессию какую-то, допустим. Ну, какая-то профессия, это, знаешь, это так, вот это совсем не конкретно. Чего-то же ты хочешь, да, тебе 15 лет, то есть ты какая-то цель у тебя есть? Да, когда выучусь, пойти на повара, ну, кондитера. Так, все на повара-кондитера хотят, понятно, хорошо. А... Семья. Вот какая должна быть семья вообще у человека для того, чтобы он был счастлив и вокруг него люди были счастливы? Не знаю, добро. Чтобы понимать друг друга. Какую бы ты хотел семью? Добрую, чтобы понимали там, помогали в трудную минуту там, что-то подсказали, может чем-то помогли, чтобы...
это те люди, с которыми ты будешь, да, это вот твоя семья, твои близкие люди. А что требуется от тебя в этом случае? Не знаю, будь послушным, не баловаться. А такие вот, может быть, более взрослые качества в семье должны быть какими? С твоей стороны? Помогай там что-то. Уважать, чтобы дофига, чтобы проблем не было там. Любить друг друга в семье обязательно? Да. А уважать? Да. Уважать должны только дети родителей или родители детей тоже? И родители детей должны уважать тоже. Вітаю, шановні друзі! Наша програма знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей і наша співрозмовниця, директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. Тема нашої розмови сьогодні – розлучення. Як правильно вибудовувати відносини, коли батьки знаходяться в розлученні і один з батьків не проживає постійно зі своєю дитиною? Але все ж таки, навіть і в такій ситуації потрібно спілкуватися, потрібно підтримувати родинні зв'язки. Як це зробити – правильно, будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, розлучення зараз досить розповсюдження. На жаль, втрачається зв'язок між чоловіком і жінкою. Відношення себе вже не підтримують, вже вони не такі. Хочеться якихось змін і змін кардинальних, і вони відбуваються. Але залишається дитина. І дитина, вона однаково любить і батька, і мати, навіть коли ті не живуть разом. Як правильно себе вести для того, щоб і дитина розуміла, що якщо вичерпане відношення між батьком та матір'ю, то між батьком та дитиною, матір'ю і дитиною відношення не вичерпуються ніколи. Вони просто змінюються і в нормальній, в спокійній сім'ї вони змінюються на краще. І в будь-якій сім'ї вони повинні змінюватися на краще. Як зробити так, щоб дійсно це відбувалося? Я хочу сказати, що для дітей це взагалі велика трагедія. Коли батьки розлучаються, неважливо з якої причини, просто закінчилась, як говоримо, там любов між людьми, або якісь інші стосунки були вичерпані, або негативна поведінка одного із батьків стала причиною розлучення. Неважливо, яка причина. Важливо те, що в будь-якому випадку для дитини це велика трагедія. Більше того, батьки повинні усвідомлювати і розуміти, що дитина їх однаково любить. Любить і батька, і матір. Неважливо, що вона говорить. Діти інколи займають позицію когось із батьків, з ким вони залишаються. І, як правило, говорячи негатив про іншого там батька або матір, члена родини, вони починають говорити щось погане. Це розцінюється як захисна реакція, тобто пояснити, чому так сталося, і самому себе умовити, заспокоїти самого себе, що так повинно було трапитися. Але в душі і серці, і чим більше батьки розлучені, живуть порізні, тим більше дитина їх любить. Перше повинні знати і батько, і мати, що їх особисте відношення один до одного не повинно бути агресивним хоча б в присутності дитини. Вони повинні пам'ятати, що батько-мати – це рідні люди, і вони для дитини дуже важливі. Це одне з найголовніших правил. Більше того, як би вони один до одного не ставилися, чи вони розійшлися толерантно, чи вони розійшлися з великим там скандалом, неважливо, як сварка якась була з бійкою, неважливо, як це було, вони повинні пам'ятати, що ніколи не можна дитині говорити про те, що хтось із них поганий. Матері не можна говорити, що батько такий він, взагалі не якийсь монстр,
А батькові не слід говорити про матір. Дитина буде слухати, дитина однозначно займе чиюсь позицію з батьків, але дитина в якийсь момент почне жаліти того, кого пригноблюють батьки в очах дитини. Більше того, у дитини назріє великий конфлікт особистості, і постраждають і батько, і мати по-перше, ну а саме головне, морально, душевно постраждає дитина. Я думаю, що ці два правила повинні бути обов'язково батьками виконані. І ніколи не треба не дозволяти, заперечувати, зустрічатися, говорити такі речі, що зустрічі несуть якийсь негативний характер. Можливо, вони і понесуть, і дійсно буде щось негативне. Можливо, щось буде відбуватися на очах дитини, те, чого вона не повинна бачити і чути. Але таким процесом то треба просто скеровувати одному з подружжя. По-перше, скеровувати, по-друге, дати право дитині вибрати самі якусь позицію, підтримати дитину і обов'язково не показувати велику ненависть подружжя один до одного. Це однозначно відобразиться на особистості дитини і в подальшому житті ми інколи чуємо, як він міг жити або вона там сімейним життям, якщо у неї в сім'ї таке творилось. От вона і повторює історію своїх батьків або він. Дуже прикро, коли батьки втрачають мудрість по відношенню до дитини, дуже прикро, коли вони не розуміють, що вони, як вони ламають долю своєї дитини в майбутньому. І ми повинні пам'ятати, ми про це говорили неодноразово, і батьки повинні це запам'ятати. Діти – це дзеркало своєї сім'ї. І обов'язково думати, що вони роблять. Дякую, Світлана Миколаївна. Ми – люди дорослі, ми розуміємо більше. Ми можемо все ж таки в якійсь ситуації, яка є дуже важкою, все ж таки подумати, зупинитися і зробити так, щоб наше рішення було мудрим. Діти в силу того, свого віку, в силу того, що вони більш емоційні, вони цього зробити можуть, але не завжди. Все ж таки нам потрібно їх підтримувати, незважаючи на те, що відбувається між нами, між чоловіком і жінкою. Завжди потрібно пам'ятати, діти потім у дорослому житті будуть нашою підтримкою, розрадою, і це найрідніші люди, яких ми будемо мати в своєму житті. Тому для того, щоб в подальшому наші сім'ї були щасливі, у важкі періоди потрібно думати і виконувати все ж таки прості, але дуже важкі правила. Ну, потрібно їх виконувати. А якщо потрібно звернутися до спеціаліста, зробіть це. Прийдіть до психолога, поговоріть і дійсно будь-яку ситуацію можливо виправити. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на нашому телеканалі через тиждень.